принципі, взагалі-то достатньо розповсюджена практика випускати зараз електронні книжки. Але ну, мені, звісно, хотілося справді паперову книжку, тобто, тому що я людина якби консервативна. Мені подобається бачити от цей корінець, там, цей папір, ці ілюстрації. Вийшло так, що я зрозумів, що достатньо трудомістке оце збирання коштів на цю книжку, і воно врешті воно забирає у мене час. І, ну, і це не завжди підвищує настрій. Так. Тому я, власне, вирішив от таким чином вирішити цю ситуацію, так скажемо, зробити свій запит таким більш прилюдним і для всіх. Справді в цьому немає жодного негативу, те, що я в тому, що я сказав тут саме. Це справді позитивна пропозиція для міста. Я думаю, що і для, ну, для будь-кого, так скажемо, для меценатів там, і так далі. Якщо відгукнуться, ми з задоволенням там, будемо якось співпрацювати і так далі. Але справді, я думаю, що це справа якихось державних інституцій, якихось фондів, щоб вони пропонували гранти, там, скажімо, для того, щоб автори, які пишуть про Чернівці, що є заведомо не комерційною темою, а і тим більше автори, які можуть писати на інші теми, і Чернівці не є тим, на чому, так само, скажімо, зійшлося, і щоб вони отримали якусь підтримку. В цьому сенс, скажімо, моєї пропозиції. Я не збирався писати книгу про Чернівці, вона справді у мене просто так вийшло. Тому що дійсно, може, є якесь відлуння, може, от є, так скажімо, ці люди, які справді виїхали звідси внаслідок катастрофи 40-х років або Першої світової війни, вони якось, ну, потребували згадки якоїсь. І чомусь ця місія, вона знайшла саме мене. Я вважаю, що ця книга буде корисною. Ну, принаймні, я масу позитивних відгуків якихось чув від людей, які справді читають і вміють розуміти, що таке гарний текст, що таке якісний текст, і що таке, так, скажімо, достатньо посередній текст. Мені радісно, що саме вони мене підтримують. І взагалі я розраховую на підтримку. Просто я такий там дещо оригінальний спосіб зробив такий свій запит. Сергій просто підійшов до нас і запропонував, щоб ми, ну, ось буде презентація книжки, чи не хотіли б ми просто почитати. Ну, ми вирішили, що просто читати це буде якось трошки нудно, і вирішили трішки елементи, ну, що можна було зробити за короткий час, елементи театралізації внести. Так, просто ми всі зібралися, почитали, Сергій скинув в електронному виді на емейл тексти. Ми вибрали з них три і потім вже працювали разом з Сергієм і з акторами. Він зараз пише для нас п'єсу для незалежної театральної лабораторії. Ось це буде спільний проєкт. Тепер чернівчани ставляться до правил із підозрою. Вони бачать у них серйозну небезпеку. Багато любовних пар обговорюють, чи не є це порушенням особистих прав людини. Чи обмежиться уряд введенням лише дорожніх обмежень? Чи утиски підуть далеко далі? Тепер через одного кажуть, головне, щоб не було утисків свободи. Відень є Відень, Париж є Париж, але Чернівці є Чернівці. Це ж очевидно. А я вам що кажу? Ну.
Я повівся на те, що я дійсно повірив, що це буде справжня книга, а тут був сюрприз, виявляється, книга дійсно була з повітря, тобто її як такої не було, а Воронцов – це дійсно непересічний журналіст, він мені дуже подобається, і я не один раз йому казав, що йому треба ті всі свої есе, що він писав, щоб він звів в одну збірку і видав. Тому я дуже радий, що він хоча б спромігся. Якщо ще не готовий він або ще немає у нього бажання видати книжку, то хоча б в такому вигляді себе презентувати. Я думаю, що це не останній такий твор, якщо не або творчий вечір, або дійсно колись буде презентація справжньої книги. Мені дуже сподобалось. Этот город, его прошлое, как красивый пушистый хвост на клочке шерсти дворняги, не дай бог его убить. Его легенды похожи на запах, у них мало сюжета, но ты в них паришь. Рассматриваешь фрески подъездов, кружева лестничных перилок, кружащиеся лестничные перилоны, они как музыка, как изгиб арфы, они созданы для соло каблучков любимой девочки. Как ни иди по этим лестницам, а получается музыка. Взгляд останавливается на простом скрипке для грязи у тяжелых дверей, останках старой газетницы у черного входа, сколько лет она тут лежит. И сразу пахнет другим временем. Бездельничая, бродяжа по проходным дворам старого города, разглядываешь фасады, похожие на надоткушенные пирожные, времени терпеливый гурман, а во дворах она упоенно малевала копотью, дождями, детскими мелочками. Облупленная побелка, как самодельная городская карта, на последнем слое мерцает Эмиль Фишер 1903. Це завжди про ті Чернівці, яких вже дійсно немає. І мені, на жаль, шкода, що ця книга ще не готова. Тобто вона би прикрашала полиці магазинів, і вона була би тою рідкістю, яку хотіли би вивезти як подарунок, як сувенір, як це була би пам'ятка. Бо не є багато книжок про Чернівці. І ось, може, саме цієї нам не вистачає. Тобто я бажаю, щоб мрія Сергія була здійснена, і він отримав би її в руках вже з верстаною, з обкладинкою, саме такою, як він її бачить. Я йому цього бажаю.